португальський футболіст Кріштіану Роналду і його подруга Джорджіна Родрігес дали привід черговий раз поговорити про них. Пара відвідала футбольний матч в Лісабоні, там журналісти розгледіли на безіменному пальці Джорджини діамантову каблучку. Хоча самі закохані не дали офіційного підтвердження цим чуткам, шанувальники не сумніваються скоро весілля. Нагадаємо, Джорджина вагітна від Кріштіану і найближчим часом народить йому дитину. 79-річна актриса Джейн Фонда підкорила яскравим образом на Еммі. Вічна красуня з'явилась на червоній доріжці у сукні кольору «Фукція» від Брендона Максвелла. Наряд за шлейфом підкреслював струнку фігуру акторки. Яскравий образ легенди кіно доповнила діамантовими прикрасами, а волосся зібрала у високий хвіст. Модний будинок Гермес приготував особливий сюрприз для прихильниць бренду – новий волелюбний аромат Твілі. Натхнений сучасними дівчатами, він втілює дух свободи, жіночності та оптимізму. Твілі Гермес – le parfum des filles Гермес.